Олександр Кодола, Чернігівщина, 209 виборчий округ. Шановні колеги, на сьогоднішній день, як уже і не я неодноразово зазначав, і мої колеги з депутатського контролю, з нашої політичної сили, що 12% жителів України мають усі симптоми хронічного захворювання нирок, і за офіційними даними в Україні перебувають на обліку близько 500 000 хворих, у яких діагностоване хронічне захворювання. І лише близько 5000 з них знаходяться на лікуванні методом заміскової ниркової терапії гемодіалізу. На початку 2016 року я своїми колегами з міжфракційної депутатської групи «Депутатський контроль» піднімав проблему щодо стану державної допомоги нефрологічним хворим, яка пов'язана із зловживаннями на ринку державних закупівель витратних матеріалів для проведення гемодіалізу. Ми неодноразово піднімали це питання на найвищому рівні, зокрема, ви пам'ятаєте, я задавав питання щодо цієї наболілої проблеми ще на першій годині запитань до уряду, особисто прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Ми зверталися із своїми депутатськими зверненнями до антимонопольного комітету, до представників правоохоронних органів. І за нашою ініціативою, власне, була створена робоча група в антимонопольному комітеті з вирішення проблем, що виникли на ринку обладнання та витратних матеріалів для гемодіалізу. За результатами засідань даної робочої групи було з'ясовано, що дана проблема насамперед лежить в площині відсутності єдиної фахової думки профільного відомства, а це у нас Міністерство охорони здоров'я, щодо стандартних підходів до визначення та формування предметів закупівлі при здійсненні процедур закупівлі витратних матеріалів для гемодіалізу. В той же час я хочу сказати, що наші депутатські звернення стали певним каталізатором для розкриття махінацій, і наразі ми маємо перші результати ефективної боротьби. Так, у депутатському контролі є інформація, що Служба безпеки України спільно з представниками прокуратури вже викрили певні схеми розкрадання державних коштів під час закупівлі медичних препаратів для хворих на ниркову недостатність. Наразі представники Нацполіції також активно долучилися до проведення розслідування, і ми чекаємо від них уже конкретну офіційну інформацію щодо результатів даного розслідування. Також я наполягаю на тому, що Міністерство охорони здоров'я необхідно негайно розпочати заходи зі створення робочих груп для вивчення та найскорішого вирішення означеної проблематики. Хочу зазначити, що я зі своїми колегами Максимом Поляковим, Віктором Романюком, Геннадієм Кривошеєм не опускаємо руки і надалі підтверджуємо нашу стійку позицію щодо боротьби за інтереси та законні права нефрологічних пацієнтів. Ми вже частково просунулися на шляху вирішення даного питання, адже на сьогоднішній день до розв'язання питань у сфері вже долучився не лише антимонопольний комітет, а, як я вже зазначив, правоохоронні органи, Служби безпеки та органи прокуратури. Я сподіваюся, що, зокрема, прем'єр-міністр, як він нещодавно висловлював свою підтримку у вирішенні даного питання, так само активно займеться цією питанням. Ну і, звичайно, наше депутатське об'єднання продовжує тримати руку на пульсі цієї наболілої проблеми і буде тримати і далі це питання під своїм депутатським контролем. Дякую за увагу.